На Вінниччині у буквальному розумінні під землю пішли приватні житлові будинки. Усе сталося настільки швидко, що люди не встигли позабирати документи та гроші. Хоча дякують Богу, що залишилися живими. Серед повністю знищених 3 житлові споруди. Людей довелося відселити. Що з ними буде далі, ніхто не знає, бо грошей у сільській раді немає. Біда сталася через шахти, у яких колись видобували будівельні матеріали. Зараз надзвичайники з'ясовують, чи у безпеці нерухомість, яка межує із місцем обвалу, бо в разі чого переселення слід буде робити масовим. З подробицями Тетяна Островщук. У селі Сапіжанка Шаргородського району Вінниччини посеред білого дня будинки пішли під землю. У великому провалі завглибшки до 10 метрів опинилися частини хат, літні кухні та хліви з погребами. Загалом постраждало 3 домогосподарства. Там ще спаслася та хатина, а кухня там, де жили люди, в основному такі врем'яниці жили. А тут ось потягнуло, теж тут хата лопла. І сьогодні, ось, якщо подивитися на кришу, сьогодні від 11 ранку, то десь сантиметрів 30 ця криша вже поїхала. Воно потихеньку тріщить, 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 кожну хвилинку тріщить. Жертв вдалося уникнути через те, що трагедія сталася вдень після 4-ї години, коли люди були на дворі. Постраждала тільки 76-річна бабця. Зараз жінка з травмами у районній лікарні. Стан її був середньої ступені важкості. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій грудної клітки, забій передньої черної стінки та кісток тазу. На даний час хворої задовільний стан. Сама потерпіла пригадує, що все сталося дуже швидко. У своїй хаті почула тріск, вийшла на подвір'я і миттю опинилася під завалом. На неї впала ціла стіна від доньчиної хати. Воно почало тріщати дуже, бо я думаю, я вийду на двір. Ти вийшла на двір, а на хату собі не подумала, бо ж хата, що стіна, а нова хата не подумала, що це вона та стіна. Ох, я не знаю, як я получилася, що брахнуло сходу. Бабця, як кажуть, народилася в сорочці. Її врятувала залізна драбина, яка прийняла на себе основний удар. Жінка не втратила свідомості і весь час кликала на допомогу. І вже я кричала, ойдіть, рятуйте, хто там є, де рятуйте. Оця нога була, а бабка туди лежала. Оце та драбина спасла бабці життя практично. Яка? Оце залізна драбина, бачите? Оце та голова була в неї, да. Отак, на драбині, і рука туди. Підняти нічого не могли, да, один партій, другий. Оце так ми її відти вирвали. У сусідньому подвір'ї люди не постраждали. Зате під землю провалилося півгосподарства, погріб та літня кухня, у якій жили люди. Її розірвало навпіл. У провалля впали і ліжко, і документи, і гроші, які господиня збирала на чорний день. Самої жінки вдома на той час не було, була дочка. А вона якраз вийшла і каже, щось тріщить, вона вийшла туди, вогасу вибігла, а воно все впало. Приходимо, вже немає нічого. На шум збіглося півсела, люди кинулися допомагати рятувати майно і виводити худобу. Населений пункт одразу відключили від електропостачання та викликали екстрені служби. Людей із 3 будинків, а це загалом 8 чоловік, відселили. Тимчасово вони мешкатимуть у родичів. Вона все своїми ручечками тут забудувала, все робила. Тепер вже не буде мати де жити, лишилася як бомж. Серед вулиці. Каже, що прийшла до мене жити. Тим часом у районі створено комісію, яка вивчає причини обвалу та рахує збитки. Встановлено, що ґрунт обвалився через шахти, які пролягають під житловою забудовою. Раніше у них добували піщано-вапняковий матеріал, у народі – ракушняк. Дільницю з видобутку породи закрили ще в 70-х роках. Припускають, що роботи велися з порушеннями, що з часом призвело до обвалу ґрунту. Підмивання як такого не було. Причина ще з'ясується, але, ймовірно, з часом пройшло багато років, і, мабуть, були порушені технології, і тому з часом сталося такий обвал. Тунель, що залишився після виробітку породи, тягнеться під житловими будинками уздовж цієї вулиці. Після обвалу 3 господарств люди бояться, що згодом і їхні хати підуть під землю. Налякані селяни масово почали страхувати житло. Чи є загроза подальшого обвалу, мають встановити спеціалісти. Тим часом місцева влада думає, як допомогти постраждалим, адже їхні будинки відновленню вже не підлягають. Через малий бюджет сільської ради гроші проситимуть у району та області. Людям відшкодувати затрати, які сьогодні вони понесли, це треба до 250 тисяч гривень. Ми будемо писати відношення на Вінницю, на Шаргород, щоб з резервного фонду були виділені кошти на відшкодування цих матеріальних збитків.
У міліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених правил охорони надр, що створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи ж довкілля». Покарання передбачає значні штрафи або ж позбавлення волі до 2 років. Поверненням у сиву давнину на Донеччині затримали 3 кавказців, яким закидають рабовласництво. Чоловіки приїхали у віддалене село і заснували там ферму. На роботу при цьому брали безхатченків, яких змушували працювати за їжу. Людей тримали у неволі, при цьому у хліві, разом із худобою. Рабовласників затримали, коли один із бранців наклав на себе руки. А ще 2 зуміли втекти і звернулися до міліції. На тепер встановлено 6 потерпілих. У жахливих умовах вони працювали протягом 5 років. За таке знущання з людей рабовласникам загрожує конфіскація майна і до 12 років тюрми. А ваш син пробував ходити оттуда? Так, да, ну, коли якщо я тікаю, бігав від них. Убіжить, а не прибіжать і давай нас толкати. І я йому казав: Андрюша, не тікай, не ж уб'ють. В одном из сел Артемовского района Донецкой области 3 людей кавказской национальности организовали фермерское хозяйство по выращиванию крупного рогатого скота и так далее. Они отлавливали людей без определенного места жительства, со слабым материальным положением, путем физического насилия их удерживали в нежилых помещениях своего хозяйства, заставляли их выполнять работы. Что-то было подобное рабство в собственном хозяйстве. Никаких денег никто им не платил, им просто давали, грубо говоря, тарелку борща в день. Это в лучшем случае, если за них и то за них не забыли. Если они не хотели работать, их просто избивали.